ICTV стартує третій сезон тревел-шоу «Особливості національної роботи». Вже з 3 березня захопливі пригоди українських гастарбайтерів у США та Мексиці. Хлопці опанували 32 професії, зізнаються, Сполучені Штати, як інша планета. Тут живуть щасливі люди, всі вітаються, посміхаються, бо впевнені у завтрашньому дні. Після тримісячних зйомок команда має що показати і чим здивувати глядачів ICTV. Мы сейчас находимся в городе, где каждый 21-й человек – это миллионер. Да на улице вы почуете 800 абсолютно разных мов. В городе, по которому ездит 13 тысяч такси. Нью-Йорк, господа, hello people! Великий американський сезон тривалістю 3 місяці у США та Мексиці. Особливості національної роботи повертаються. Ведучі тревел-шоу приміряли понад 30 професій. Тепер вони знають, як заробити в Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Лас-Вегасі та Чикаго. Роботати приїхали. От смотрителя за морськими котиками. Так, ану, шар, я сказав. До механіка воздушного шара. Нелегальные профессии. Ваша жизнь, делайте, что хотите. Знакомство с миллиардерами. Рады знакомству. Роскошный отдых и работы с риском для жизни. Новий сезон – новий континент. Та найголовніша інтрига – новий ведучий. Талановитий хлопець із Західної України. У третьому сезоні він змінив популярного Руслана Ханумака. My name is Олег. I am limo driver. Прошу любить і жалувати. Харизматичный Олег Шевчук. А что, нема женщин, чтобы это делали? Мастер на все руки. Короче, это буйка, это дурному рай. Будешь, воно колесце назад розлітається. Дали бы мне греблі и вілик, я бы сделал им порядок. Незмінного ведучого Андрія Зражевського жодною роботою не здивуєш. Але у Нью-Йорку на нього чатували справжні несподіванки. Работа несложная. Тебе придется убирать какашки. Пройшовши всі випробування, хлопці повернулися і поділилися найяскравішими враженнями. Розповіли про гримучу змію в Техасі, яка заповзла в будинок, і вся знімальна група підручними матеріалами намагалася її позбутися. А також похизувалися різними навичками за кордоном. Я дірав на Манхеттені такою спеціальною машиною жвачки. Мив басейн у боса наркокартеля в Мексиці. Да, каким. Ну, очень много работ. Что я буду рассказывать, посмотрите сами. Нові пригоди українських гастарбайтерів в ефірі ICTV з 3 березня щосуботи об 11:45. Особливості національної роботи 3. Пока, увидимся на следующей неделе. Любіть Україну. Тетяна Беспалюк, Анастасія Федченко, Владислав Костюков, Факти ICTV.